Завершилась друга осіння презентація Apple під назвою Scary Fast – страшно швидко, яка проходила в незвичний для компанії час доби. Для нас захід стартував о 2 годині ночі за київським часом, 31 жовтня, і проходив він в стилі Хеловін. Кольори оформлення, анімація та звуковий супровід були підібрані відповідні. І в цьому відео я хочу підвести підсумки презентації та розповісти, що цікавого взагалі нам показали компанія Apple. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube-каналі Vector.ua. Поїхали! Як завжди, все почалося зі вступного ролика, наскільки зручно користуватися макбуками. А потім нам представили нове покоління процесорів Apple Silicon. Вперше компанія випускає відразу три чіпи – M3, M3 Pro та M3 Max. Із головного, новинки переїхали на найсучасніший техпроцес 3 нанометри. Раніше було 5 нанометрів. Також Apple прискорила на 60% фірмовий 16-ядерний нейронний процесор Neural Engine. А в медіадвигун додали підтримку декодування формату AV1. Велику увагу інженери приділили графічній складовій. GPU в сімействі M3 оснащений динамічним кешуванням, що дозволяє розподілити локальну пам'ять в режимі реального часу. Для кожного завдання використовується лише необхідний обсяг пам'яті. Також в M3 з'явилося трасування променів, що оцінять розробники ігор для Mac. Тепер коротко про зміни кожного з процесорів. Apple M3. Чіпсет включає 8-ядерний центральний процесор, який на 20% швидше за M2. І 8 або 10-ядерний графічний процесор. Прирост продуктивності також приблизно до 20%. На платі 25 мільярдів транзисторів та підтримується до 24 ГБ об'єднаної пам'яті. Для порівняння, M2 має 20 мільярдів транзисторів. При однаковій потужності з M1 процесор M3 має вдвічі зменшене енергоспоживання, дякуючи 3-нанометровому техпроцесу. Apple M3 Pro. В максимальній конфігурації цього чіпа 12-ядерний центральний процесор і 18-ядерний графічний прискорювач, а також 36 ГБ об'єднаної пам'яті. Чіп має 37 мільярдів транзисторів, графічний процесор на 40% швидше, ніж в M1 Pro, а центральний процесор на 20% швидше за M1 Pro. Apple M3 Max. Найпотужніша на сьогоднішній день платформа 3-го покоління має 92 мільярда транзисторів, 16-ядерний центральний процесор та 40-ядерний графічний прискорювач. Вперше на MacBook користувачам доступно до 128 ГБ уніфікованої пам'яті. Приріст продуктивності просто колосальний. Але реальні зміни вже побачимо в практичних тестах продуктивності вже після старту продаж нових MacBook. За традицією, ноутбуки поставляються в двох розмірах – 14 та 16 дюймів. В мінімальній комплектації 14-дюймовий MacBook Pro має чіп M3. Купертинівці настільки впевнені в продуктивності нової лінійки процесорів, що встановили в базову модель звичайні чіпи M3. Нагадаю, що раніше такі процесори отримували лише прості 13-дюймові прошки в старому дизайні. В задачах з графічним дизайном чіп M3 на 40% швидше за M2 і на 60% швидше за M1. Для програмістів, креаторів та дослідників випущені моделі з чіпами M3 Pro. Вони на 40% швидше за M1 Pro. Можна підключити два дисплея з високою роздільною здатністю. Чіп M3 Max має два двигуни для кодування та декодування ProRes відео. Підтримують до 128 ГБ об'єднаної пам'яті. Автономності вистачить до 22 годин роботи від одного заряду. Заряджаються ноутбуки, як і раніше, за допомогою магнітного коннектора MagSafe, але також можна заряджати і через USB Type-C. Дисплей практично не змінився. Liquid Retina XDR з частотою оновлення 120 Гц. Максимальна яскравість XDR все ще до 1000 ніт, а в режимі HDR все ще до 1600 ніт. Також максимальна яскравість в SDR зросла від 500 ніт до 600 ніт. MacBook Pro з чіпами M3 Pro та M3 Max представили в новому кольорі Space Black. Корпус покритий анодованим шаром, який збирає менше відбитків пальців. Порти не змінилися. Три роз'єми USB Type-C з підтримкою Thunderbolt 4, HDMI, MagSafe 3, SD-XC кардридер для карток пам'яті та джек 3,5 мм. Хоча ні, зараз помітив, що сама базова модель на M3 має лише два USB Type-C роз'єми. Третій порт USB Type-C з правої грані в ній прибрали. З бездротових модулів Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Ціна на 14-дюймовий MacBook Pro в США
США відтепер починається не з $2000, а з $1599 в мінімальній комплектації. Але замість Pro-чіпа ми отримуємо звичайний чіп M3, а обсяг об'єднаної пам'яті знижено до 8 ГБ, хоча раніше було 16 ГБ. 16-дюймовий MacBook Pro стартує з відмітки в $2499 в США, як і минуле покоління. Продажу з наступного тижня. Замовлення вже відкриті. Версія на M3 Max з'явиться пізніше в листопаді. Звичайно, ціни в США та в Європі дуже сильно відрізняються. І в Європі самий базовий 14-дюймовий MacBook Pro з чіпом M3 та об'ємом пам'яті 8512 буде коштувати 2000 євро. 14-дюймовий MacBook Pro з чіпом M3 Pro, в якого 11-ядерний центральний процесор та 14-ядерний графічний процесор і пам'яті 8512 ГБ, буде коштувати від 2500 євро. Наприклад, 16-дюймовий MacBook Pro з чіпом M3 Pro, в якого вже 12-ядерний центральний процесор та 18-ядерний графічний процесор, буде коштувати від 3000 євро. А ось максимальна комплектація 16-дюймового MacBook Pro з чіпом M3 Max, в якого 16-ядерний центральний процесор та 40-ядерний графічний процесор, 128 ГБ об'єднаної пам'яті і 8 ТБ SSD, буде коштувати всього-навсього 8529 євро. На мій погляд, потужності чіпа M1 Pro все ще достатньо для будь-яких задач. Тому особисто для мене найоптимальнішим ноутбуком з кращим співвідношенням ціна-якість-характеристики є саме MacBook Pro 14 дюймів 2021 року. Давайте подивимось, скільки він зараз коштує на даний момент в Україні. Переходимо на EK.UA. В пошуковому рядку пишемо MacBook Pro 14 2021 року. Для мене навіть базової конфігурації, в якої 16 ГБ об'єднаної пам'яті та 512 ГБ накопичувача, цілком достатньо. І на відміну від новинок, в базовій моделі MacBook Pro 14 2021 року встановлено не 8, а 16 ГБ об'єднаної пам'яті. А постійна пам'ять навіть в базовій версії набагато швидша, ніж в нових MacBook'ах. Коштує MacBook Pro 14 дюймів 2021 року від 60 тисяч гривень. Це приблизно 1600 євро, що все ще значно дешевше, ніж базова новинка. Далі залишилось відсортувати за ціною та обрати найкращу пропозицію. Звичайно, на Е-каталог ви можете знайти найкращу пропозицію не лише на MacBook Pro, але й взагалі на будь-який товар. Тому шукайте товари та порівнюйте ціни на Е-каталог. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. І наостанок Apple представила 24-дюймовий iMac з чіпом M3, в якому поліпшили лише продуктивність. Минулий 24-дюймовий iMac поставлявся з чіпом M1. Апгрейд збільшив продуктивність приблизно в 2 рази. Дисплей залишився абсолютно таким самим. Retina з роздільною здатністю 4,5K, який відображає більше 1 мільярда кольорів і видає яскравість до 500 ніт. Для бездротового підключення використовується новий модуль Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Камера, 6 динаміків і студійні мікрофони залишилися без змін. Вартість в США також не збільшилась. $1299 за базову модель, в якій 8 ГБ об'єднаної пам'яті та 256 ГБ вбудованої пам'яті та 8-ядерний процесор. iMac з 10-ядерним графічним процесором обійдеться в $1499. Дуже смішно, що периферію, яка йде в комплекті з новим iMac, тобто клавіатура, трекпад та миша, не оновили до роз'єму USB Type-C. І вони все ще мають роз'єм Lightning для заряджання. Що дуже дивно, адже всі інші пристрої Apple вже отримали роз'єм USB Type-C. Окрім AirPods Max. Мені здається, що Apple просто зробила досить багато периферії для iMac 2020 року і просто тепер буде продавати її з iMac 2023 року. В Європі ціна на iMac стартує від 1599 євро. І це досить непоганий моноблок, але ми все-таки не побачили iMac Pro на 32 дюйми, який досі чекають всі професіонали. В цілому презентація була досить коротенькою. Якихось революційних рішень та інновацій ми знову ж таки не побачили, а побачили просто еволюцію процесорів Apple Silicon та комп'ютерів на їх основі. До речі, нам також повідомили, що презентацію було знято за допомогою iPhone 15 Pro Max, що також круто, і тим самим Apple демонструє, що за допомогою її флагмана можна знімати навіть такі професійні кадри. Сподіваюсь, вам цей ролик сподобався і ви обов'язково поставите вподобайку, а я з вами не прощаюсь і очікую побачити вас в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого
цього не пропустити. А також не забувайте донатити на ЗСУ і цим самим прискорювати нашу перемогу. З вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!